Сашко Полужинський та військово-патріотичний клуб «Характерник» репрезентували у Тернополі незвичайний проект «Кілька хоробрих хлопців». Проект «Кілька хоробрих хлопців» об'єднав навколо себе учасників АТО, волонтерів, добровольців і просто небайдужих громадян. Суть проекту у тому, щоб провести бойову та медичну підготовку для мирних жителів, сформувати порядок їх дій у непередбачених ситуаціях. Таким чином, організатори хочуть популяризувати вишкіл у районах та громадах. Навчання проводять 8 інструкторів, які перебували на службі у зоні АТО. Особисто в мене з'явилася така ідея на самій війні, що тоді, коли кожен українець буде здатний захищати свій дім, захищати свою сім'ю, то вороги просто будуть розуміти, що Україну не вартує чіпати. От. І завдяки тому ми зібрали якусь таку притомну кількість друзів, які так чи інакше були задіяні і задіяні дотепер залишаються в цих подіях. У нас з'явилася насамперед ідея створити військово-патріотичний клуб. Ми, можна сказати, що в певній мірі переформатували клуб «Характерник», який мав такий спортивно-патріотичний напрямок, який вже має приблизно 15 років, який успішно діє в Тернополі. Ми його переформатували у військово-патріотичний клуб, почали дуже тісно співпрацювати з всіма організаціями адекватними, які працюють в Україні. І це насправді дуже гарно, тому що виявилося, що ми далеко не одні з такими ідеями, і велика, дуже велика кількість людей, чудових людей, от займається цим самим. Натхненником проекту став Сашко Положинський. Його творчість, зокрема пісня «Кілька хороших хлопців», взята за основу проекту. Цієї осені у соціальних мережах ми зможемо побачити серіал під назвою «Кілька хоробрих хлопців». Режисером відеороботи є тернопільський журналіст Віталій Дерех. Пісня «Кілька хороших хлопців», яка, можливо, і наштовхнула організаторів цього проєкту на таку назву, вона була в нашому активному концертному репертуарі, коли ми їздили, власне, з концертами на схід. Я їздив в парі зі своїм колегою з рупорів «Мастер» Андрієм Антоненком. І от ми вдвох грали там таку програму і кілька разів грали також концерти в присутності людей, які організували проект «Кілька хороших хлопців». Зараз фундатори проекту «Кілька хоробрих хлопців» активно працюють над розширенням кількості учасників, залучаючи організації, які займаються схожою діяльністю. Дають таке запитання. Коли, наприклад, прийдуть сюди з війною, що ви будете робити? Багато хто не знає. Нас, хлопці, які пройшли АТО, багато чого навчили. От йде обстріл, куди тікати, як тримати зброю, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Тобто дуже практичні речі, наприклад, медицина, яку можна використати не тільки в зоні бойових дій, але і в цивільному житті, в буденному житті ми можемо також допомогти. Це практичні речі, які хлопці попробували на собі.